Дніпровські модниці та модники залишилися без брендового одягу. Вночі 23 січня горів бутик у торгівельно-діловому комплексі на Катеринославському бульварі обласного центру. Загоряння, яке сталося біля першої години ночі, гасили 20 пожежних та 4 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Вогнем було знищено одяг, меблі та торговельне обладнання бутика на площі 20 квадратних метрів. Загиблих та постраждалих не було. За даними поліції, причиною загоряння став підпал. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження, умисне знищення або пошкодження майна. В чергову частину ДСНС Дніпропетровської області надійшло повідомлення про пожежу в діловому центрі «Босфор» в магазині «Сімбалмен». В час 01 – локалізація, в час 12 – ліквідація.